Після жеребкування, яке провели на місці таборування, команда учасників вирушила на перший етап теренової гри «Смуга перешкод», яка складається з 8 завдань. Її протяжність 500 метрів. Тарас Мартинів, керівник ланки інструкторів, проводить інструктаж для першої команди з 5 учасників. Вони повинні пройти випробування бурпі. Це комплекс вправи з відтискання і вистрибку з клубком над головою. Це вважається одним бурпі. Команда має зробити 150 бурпі. Дмитро Чугаєвський з Борщівського району вперше бере участь у тереновій грі. Я відтиснувся 30 разів у першому підході. Завдання було достатньо неважке. Христина Арефін розповідає, як вона впоралася з завданням. Я зробила 20 разів. Спочатку було неважко, але на кінці було трохи важко, бо ноги дуже сунуться. Я хочу повністю пройти смугу перешкод, бо вона розвиває фізичну і емоціональну стабільність. Один з етапів смуги перешкод – передавання колоди. Вона називається «Човник». Учасники повинні передати один одному колоду за максимально короткий час. Завдання – квадрати або око. Учасники команди повинні пролізти через мотузяні квадрати, не торкаючись їх. Щоб не зачепити ногами, коли летимо в цей самий квадрат. Потрібно прорахувати так, як траєкторію польоту, як летіти, і правильно піджати ноги під себе і згрупуватись під час падіння. Смугу перешкод долали близько 20 хвилин. Останнє випробування – стрільба на влучність. Інструктор Микола Мисак підсумовує. Команда має набрати 20 командних попадань в дві мішені. Є два пневматичних пістолети, з яких вони стріляють. Кожен учасник підходить і по черзі робить по 5 пострілів. Тоді ми рахуємо загальну кількість, якщо потрібно, вони дострілюють ще. І тоді, коли команда вже набирає 25 попадань, тоді вони біжать на фініш. Команда набрала більше, ніж треба вже оця. На етапі смуга перешкод учасники також пройшли випробування, горизонтальний та вертикальний маятник, перетягування вантажу, стіна, перекладина. Співорганізатор, комендант гри «Легенда УПА» Василь Панкевич розповів про зміни, яких зазнала цьогорічна програма теренової гри. Ввели, крім елементів спортивного змагу, ще й такі інструктуальні цікавинки, де учасники слухають гутірки про, там, якраз про патріотизм і про історію визвольної боротьби. Поміняли кілька етапів смуги перешкод. Раніше вона була туристичною смугою, а зараз вона класична смуга перешкод там, з різними елементами випробувань. У нас тепер на тереновій грі, крім учасників, присутні диверсанти, які десь трохи заважають учасникам проходити етап орієнтування. Ось вони змушені там тактично діяти, думати, як це уникнути тих диверсантів і пройти швидше етап. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.